Очевидно, що також ми ставили питання про резервування освітньої субвенції на професійно-технічну освіту. Це теж враховано у бюджеті. Тобто основні базові речі так само пов'язані з стипендією. Обсяг стипендії є, але нам важливо ще узгодити перерозподіл між соціальними і академічними стипендіями. На нашу думку, обсяг академічних стипендій повинен бути більшим, тому що це справді мотивує до навчання. Тому багато кроків доволі позитивних у бюджеті саме стосовно освіти є. Важливо їх зберегти, а також важливо деякі речі ще підкоригувати вже в процесі доопрацювання бюджету у Верховній Раді. Цей бюджет є справді реальний, і в межах цих реалій освіта справді пріоритетна. Обсяг стипендій, тобто коштів на стипендії, навіть зріс. Питання є в розподілі стипендій. Стипендії повинні отримувати ті, хто справді добре вчаться. І ці стипендії повинні бути більшими за обсягом. Тому що виходить, що маленькі стипендії роздаються всім, навіть тим, хто має трійки. Так не може бути. Стипендії академічні отримують ті, хто вчаться. Далі ми хочемо шляхом підвищених стипендій мотивувати до навчання на складних спеціальностях. Зокрема, на інженерно-технічних, на математично-природничих. Ще одна дуже важлива річ – є ті люди, які мають низьке матеріальне забезпечення. І саме для них призначені соціальні стипендії. Таким чином, стипендії будуть отримувати ті, хто потребують, і ті, хто найкраще вчаться.